Друзі, значить, колись десь на Фейсбуці хтось зі мною затіяв дискусію, чи може бути український шансон, чи не може бути український шансон. Взагалі, ну це тема, яку я дуже люблю розвивати і так далі. Ось, і сам пробую писати в цьому жанрі новітньому українського шансону, чи старому, не знаю. Ось, і хтось мені, значить, написав, а ви знаєте, що український шансон – це, наприклад, повстанське танго. Я думаю, що повстанське танго не треба в цьому залі розповідати, значить, що це пісня відома, скажімо так. Але це справді, значить, можна сказати, що це витоки можуть бути і сучасного українського шансону, цього повстанського танго. Це справді написано в кінці 40-х років двома жінками. Вірші написала Ольга Ільків, а музику Марта Пашківська. І ці дві жінки були зв'язними Романа Шухевича. І писали, це дуже така, ну не знаю, мені ця пісня так припала до душі, що я навіть вирішив, що годі стібатися, треба щось заспівати серйозно і не своє. І в результаті ми спробуємо зараз вам показати оце повстанське танго. Сприймайте, будь ласка. Погляд ось пустий, і мрія біла із недавніх дні. І вдав летить пісів, води води в них ступився. Поглянь у серце, що томиться самітє, і виглядає тебе й залю. В своїй скорботі воно таке приміте. Ах, повернися із цим моїми. Жаги, у твою дню, і твій шерсту не боїться землі. Годину тиху, ти розкажи про мрію, що каже нам відзати юніця. І розігріває серце у своїй очі. Вимає жили, наполумляє жар. Ми йдемо, а гімн в душі, і крок нескітний по тріумфі смерть. Щоби великі дні свідчили, гідно прокривали. От наша вена нас полонила доля, щоб дарувала любов, як ніжники. Чи переможе, чи згинемо за волю, жить буде вічно, порив заклятий вік. От наша вена нас полюбила доля, що дарувала любов, як ніжники. Чи переможе, чи згинемо за волю, жить буде вічно, порив заклятий вік. Дякуємо. Дякуємо. Це пісня про любов. Це тобі і Лізі. Присвята була.